Миколаєві відбулось зовнішнє незалежне оцінювання з фізики. Вчора надійшли повідомлення про замінування миколаївських готелів. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Вчора у Миколаївській школі номер 22 257 школярів складають зовнішнє незалежне оцінювання з фізики. В місті працює три пункти. На виконання завдання відведено 180 хвилин. 9 ранку. Біля Миколаївської школи номер 22 збираються учасники тестування. Іосиф Ісачко прийшов здавати ЗНО. У хлопця цукровий діабет, тому крім пляшки з водою у нього на парті лежить стік та глюкометр. Фізика – це один з головних предметів, на мою думку. Також англійська мова, але я, як не знаю англійської мови, вибрав фізику. Так як мені зробили висновок лікарі, мені треба взяти з собою сік, щоб, якщо сахар впаде, бути плохо. Я випив. Також в мене є глюкометр, щоб міряти сахар. Анастасія Логова та Віталій Здобнов приїхали із Вознесенська. Анастасія хоче стати вчителем, а Віталій – пілотом. Кажуть, що фізика потрібна для вступу. Я трохи хвилююся, але я вважаю, що в мене все вийде, тому не слід нервувати дуже сильно. Я думаю, що якщо зібратися, і все вийде. Страшно. Оскільки я фізику почав вивчати з початку року, 11 класу. До цього я її не вивчав просто. За 5 хвилин інструктор разом із поліцейським відкриває сейф із контейнером для аудиторних пакетів. О пів на 11 коробку відкривають. Аудиторні пакети роздають старшим інструкторам для кожної аудиторії. Об 11 годині всі учасники у класах, кожен за окремою партою. На столах документи та ручки, пляшки з водою. Всі інші речі на окремому столі. Виконувати завдання у цій аудиторії розпочали об 11:20. Протягом 3 годин школярі складатимуть тестування. Зареєструвалося на фізику і мали до нас прибути 289, 32 учні не прибули і пише 257 учнів сіли писати фізику, тест з фізики. Порушень не було, всі ті, хто з'явився, вони були з документами, але були такі випадки, коли вже буквально за 1-2 хвилини до того, як ми мали закривати пункт, мами підвозили дітям паспорти. Після написання учасники ЗНО діляться враженнями. Завдання були не такі легкі, як я очікувала, але я зробила більшість із завдань. Особливо важкі це були задачі, які були в кінці. Ну, а так, я вважаю, що я справилася. Наступне ЗНО з історії України, яке відбудеться 4 червня. Ніна Булах, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві четвертий день поспіль до поліції надходить повідомлення про замінування. Вчора це два готелі у центральному районі – Інгул та Миколаїв. У готелі «Інгул» протягом тижня двічі відбувалась перевірка оперативними службами після повідомлення про замінування. Директор готелю Володимир Король говорить, повідомленням на електронну пошту вимагали від адміністрації 1000 гривень. Минулого разу нам сказали, що доки ми не заплатимо, вони мінуватимуть так щодня. Повідомлення прийшло, в пресі це було, і текст повідомлення є в пресі. Я його дослівно не пам'ятаю. На електронну пошту воно було отримано. А що вимагають? 1000 гривень. Володимир Король каже, платити не збираються, а такі повідомлення завдають незручностей. У результаті тих дій, які вимушені проводити і оперативні служби, звичайно, є великі незручності у відвідувачів, оскільки заходять до номерів, собака виявляє по запаху, чи є щонебудь вибухові або інші предмети, не всі задоволені. Повідомлення про мінування готелю «Миколаїв» надходить до поліції другий день поспіль. Сьогодні мешканців не евакуювали. Будівлю перевіряли в присутності людей. Сьогодні була просто перевірка зі службами, з собаками, власне, як і вчора. Не евакуювалися сьогодні.
Правоохоронці обстежили приміщення готелів та прилеглі території. На території та в самих приміщеннях вибухових пристроїв виявлено не було. Наразі поліцейські встановлюють особу, яка надала вказане повідомлення про замінування. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, 27 травня у Миколаєві до поліції надійшло повідомлення про замінування одного з вишів. 28 травня евакуювали гостей готелю «Інгул». 29 травня повідомлення надійшло на електронну пошту готелю «Миколаїв». І на цьому я передаю слово у нашу ранкову студію. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:30. А в нас продовжується прямий ефір програми «Новий день». Залишайтеся на телеканалі «Миколаїв».